Зима, 1944 рік. Харківський завод імені Малишева. На цьому фото парторг заводу Трусов, директор Бариков і мій батько Пантелей Кривич, тоді ще головний інженер заводу. Відбувається передача танку Т-34, побудованого на гроші узбекської делегації. Наша родина вважає батька та діда геройським працівником тилу, що займався озброєнням радянської армії. Пантелей Митрофанович – один з тих, кому довелося будувати легендарні Т-34, яких так боялися німці і які наближали нас до перемоги.